Я радий бачити в ефірі телеканалу «Репортер» нашого чергового і такого постійного журналіста, представника в Херсоні, в окупованому Херсоні. Яна Самко, радий вітати. Ми не чулись, не бачились. Знаємо, що були проблеми зі зв'язком в Херсоні, з інтернетом. Повноцінна така, на жаль, окупація була. Зараз зв'язок є, це добре. Отже, Яно, кілька слів, чим живе перші травневі дні Херсон, Херсонщина. Розпочнемо з 9 травня. Бачили ходу, так би мовити, святкову. Я не в тому сенсі, що 9 травня – це не день перемоги над нацизмом, але те, як це відбувалось в Херсоні, у мене таке відчуття було, не досить приємне. Розкажи, що відбувалось. Відбувалася, звісно, як ви вже сказали, хода, тобто були зібрані люди, частина з них, це безперечно була завезена, тобто про це свідчили дуже багато фактів, з портретами, зі стрічками, з прапорами саме червоними, ці люди разом з на чолі з так званим новим головою обласної державної адміністрації чи воєнної адміністрації, як зараз прийнято казати, Херсонщини Володимира Сайди, який призначений саме з боку російської влади. Вони пройшлися до Вічного вогню, де поклали квіти, де були певні сказані слова, певні пісні проспівані, але як такового гуляння, святкування, дійсно такого не було. Ще я не можу сказати про інші населені пункти, зокрема там Новій Каховці, у Каховці, там була і польова кухня, там були і святкові виступи, концерти, з боку саме були привезені музиканти і співаки саме з території Криму, які надавали концерти. Була, як я вже казала, польова кухня, тобто були якісь певні розваги організовані для дітей. І завершилося все це автопробігом на чолі із військовою технікою. Вже далі поїхала і звичайна техніка, тобто їх бачили по всіх майже вулицях цих міст. Так само поступає інформація про Берислав, що там також відбувається. Щось подібне. Інші населені пункти, гадаю, що там щось також відбувалося, але інформація не поступає в тому обсязі. На жаль, через перебої зі зв'язком дуже складно людям зараз комунікувати, тому що після 30 квітня наразі не всі ще населені пункти мають стабільний зв'язок і тим паче мобільний інтернет. На пропагандонських ЗМІ, не тільки на центральних каналах, а на деяких ютуб-каналах, я спостерігаю за риторикою ворога, була така версія, що, мовляв, в минулому, в позаминулому роках Херсону, Херсонській області не дозволяли святкувати 9 травня. Взагалі весь південь України не міг там вітати ветеранів, не міг покладати квіти до вічного вогню. Я знаю, як це відбувалось в Одесі. Напевно, так само це відбувалося і в Миколаєві, і в Херсоні, а зараз ми бачимо, ось прийшли освободітелі, і ось вам свято. Це замилювання очей, я так це називаю, тому що, це, не знаю, на кого це працює. Скажу так по власному досвіду, мені вчора там соціальні мережі нагадали, що там два роки тому я була саме на зйомках, які присвячені були 9 травню, там є світлини, де я брала інтерв'ю у ветеранів наших, тобто воно було в тому форматі, як ми звикли по всій Україні, тобто були певні мітинги, були певні збори, були певні урочистості, безумовно, ветеранів запрошували, тих, хто на сьогодні, на щастя, ще живий, ті, хто можуть прийти до вогню. Також були привітання, тобто їздили представники місцевої влади вітати ветеранів, якісь грошові допомоги, якісь продуктові набори, тобто дуже багато було ініціатив від благодійних організацій, тобто це відбувалося, і це дійсно те, що ми знімали як журналісти і освіщали, тобто це дійсно, це було.
Те, що доєдналося там в останні роки ще до цього, да, святкування і учасники АТО, тобто їх окремо там під розділ стояло, окремо їм з які слова надавалися. Тобто це дійсно так було, але все-таки увага була безпосередньо перша і пріоритетна на учасників великої другої, ну, саме на наших, да, ветеранів Другої світової війни. Тобто це дійсно так. Хочу також ще зазначити те, що от вчора ми 9 травня ще намагалися наші українці, наші херсонці вийти на своєрідний також мітинг, акцію «Жовту стрічку» провести. Але, на жаль, в них це не вдалося, тому що була так звана засідка в тому місці, де вони збиралися, і було затримано перших людей, які туди прийшли, наскільки мені відомо. Їх було затримано, це 6 чоловіків, 3 жінки, та навіть затримали проходячи повз, просто по вулиці йшла вагітна жінка, в неї була волосся вплетено жовта стрічка, її також забрали. Тобто на вечір же частину людей відпустили, інша людина, які ще затримані на сьогодні, поки що інформації не поступала, але дійсно вчора було дуже багато по вулицю, не просто блокпостів, як ми вже звикли в Херсоні на військові техніки, а ще були просто піші блокпости, які патрулювання, які просто прогулювалися, і на їх так зване прохання люди мали продемонструвати, що в них у сумках, що в них у пакетах, чи їх якісь документи предоставили, також могли телефони попросити перевірити, тобто це дійсно таке було. І тому, на жаль, вчора ця акція не зібралася, тому що, ну, не було нас такої можливості. Але до цього за кілька днів, то з'явилося багато по місту різних стрічок, саме наших жовто-блакитних, які були розвішені в різних містах, тобто і на деревах, і на будівлях, і на парканах, так само і прапори, їх дуже багато з'явилося, тобто є якийсь такий тихий супротив, як вони себе називають, і з'явилися листівки, де закликають російських окупантів бути обачними і взагалі прибиратися з нашої території, тобто тут їх ніхто не чекає. Тобто, дійсно, ось таке святкування вчора було у херсонців, якщо так можна сказати. Таке питання, ще знаю, що останні дні майже не вдавалося людям, які хочуть на деякий час залишити Херсонщину, поки вона в окупації, це було, ну, неможливо. Які зараз є можливості залишити Херсон, Херсонську область, які труднощі, ну, чи випускають взагалі з регіону, ну, якщо люди, ну, не хочуть поки що цей час проводити під керівництвом Сальдо і інших покидьків? Чи є можливість виїхати у цих людей в бік України не окупованої частини? Ситуація змінюється, ну, майже щогодини, я би так сказала, тому що поступає інформація, що якісь колони, якісь певні автівки пропускають десь. Через кілька годин з'являється, що вже не пропускає. Тобто це такі, знову ж таки, залишається на свій страх і риск людей, які виїжджають, тому що офіційно зелених коридорів і досі на Херсонщині не існує. Намагаються виїжджати, знову ж таки, в бік Миколаївщі через Снігурівку і в бік Кривого Року через Давидівбрід, але на обох напрямках ситуація нестабільна. Тобто там можуть і розгортати колону, та, тобто вона повертається, можуть кілька днів там просто вони стояти, люди намагаються проїхати, можуть і пропустити якихось. Тобто іноді там виїжджають, я знаю, якимись окольними шляхами, але це дійсно все відбувається на свій страх і риск. Існує виїзд через Крим, тобто дійсно на сьогодні, тобто багато фіксується випадків, коли намагаються люди вже втекти просто від цієї окупаційної влади через Крим, тобто і вже там через Крим, через Грузію, в Турцію, тобто це дійсно сьогодні є. Але там також відбувається перевірка з боку самих російських службовців, тобто які стоять на цій адміністративній так званій, да, межі із Кримом, і вони дійсно перевіряють. Тобто це дійсно є. Але, ну, Кримом, на відміну від інших напрямків, дійсно користуються вже, як сказати, останні можливості. Тобто ті, які вже втрачають надію, чи в яких просто немає можливості виїхати саме через інші напрямки. Але люди там по різним причинам, ну, користуються цією можливістю, дійсно.
Окупанти залякували регіон, всіх нас залякували, що ось Херсонщина ось-ось перейде на використання рублів. Чи відбувається це, чи це так і залишилося розмовами? Ні, на сьогодні у нас також ходить гривня, тобто усюди розплачується саме гривня. Рублів навіть не чутно інформацію, щоб така поступала інформація з області, тобто там також функціонує гривня. Дійсно, залишається проблема із готівкою, тому що банки вже, в принципі, всі закрилися на видачу готівки, банкомати з перших днів війни вже не працюють, тому дуже складно розраховуватися, коли не працює інтернет, коли не можна розрахуватися саме через термінал. Це дійсно таке. Але ціни, вони навіть немає ось цих двійних цінників, тобто їх немає, лише гривні. Неприємні новини, ну неприємні, навіть трагічні новини приходять з точки зору природоохоронного фонду Херсонщини. Херсонщина в вогні. Ми чули заклики до того, щоб дозволити гасити пожежі. Я не розумію, як це просити дозволення. Тобто це не зрозуміло, що потрібні рятівники, потрібні пожежники, і вони мають вільно в'їхати і виконувати свою роботу. Які можуть бути взагалі заборони? Дійсно, ну, Херсонщина потерпає від пожеж, якщо так можна сказати, тому що перед масштабним горінням наразі лісу було масштабне горіння плавнів, тобто просто люди з цього боку берега Дніпра спостерігали за кількаметровим полум'ям, і ну, ніхто нічого не міг зробити, тому що, аби їх загасити, необхідно дати дозвол рятівникам, щоб вони пересекли саме Дніпро, да, і таким чином вже також знаходити якісь певні речі для того, щоб їх загасити. На сьогодні таких можливостей в них немає. Теж пальне, якого сьогодні катастрофічно не вистачає, тобто і не вистачає нашим рятувальникам. І після того, як плавні, да, вони якось таким своїм чином щось загасилося, щось там десь змогли люди, які на дачах перебувають, загасити, поступає вже і повідомлено, що з 1 травня горять саме ліс вже понад 10 гектарів, да, в Голописнському районі, горить навіть Кенбурська коса, тобто наша така заповітна охорона зона, і дійсно, за словами місцевих жителів, туди не пропускали рятувальників загасити. Навіть є інформація, на сьогодні не підтверджена, але її розповсюджують у соціальних мережах, що перших загін, який туди прибув, його затримали. Тобто, де зараз ці рятувальники, невідомо. І люди намагалися власними силами, тобто з лопатами, якось перекопувати шлях цього полум'я. Дійсно, багато відео вже з'являється, але власними силами неможливо, тому що та кількість охопленого полум'я, вона ну, дійсно вражає, тим паче, що немає дощів, дуже все сухе, і воно дуже стрімко загорається. Поступила інформація на вчора, що дійсно дозволили російські військові заїхати туди рятувальникам, дозволили і взагалі і вийти і людям, да, з лопатами, ще більше людей, тому що ті, хто намагався, це було якось більше пробирання околицями, щоб щось робити. Тобто, і дійсно, ну, дозволили людям масово вийти і намагатися затушити, тому що були збори, що приходьте, чоловіки, давайте все загасимо. Але на сьогоднішній день ще досі не вдалося ліквідувати, тому що там необхідно ну, багато техніки, багато спецрятівників і багато саме сучасних спеціальних технологій і речовин, напевно, щоб це все загасити. Тому що ну, дуже стрімко набрала хвиля ось цього полум'я. Але ще також є неприємність в тому, що полум'я підбирається до будинків саме житлових людей. І тут є ще така небезпека саме в тому, що люди можуть залишитися без домівки. Тому зараз йде в першу чергу спроба якось огородити ці приватні будинки, саме населені пункти від полум'я, яке поступає з лісів. Ну, напевно, знадобилася би допомога і гелікоптерів спеціальних, але сьогодні цей гелікоптер може бути прийнятий як військовий, його зіб'ють, і свою корисну справу він не виконає, на жаль. Тобто це теж такий сигнал СОС від природи. Ще хотів би запитати також, так тема була актуальна, вона, напевно, і залишається актуальною. Це вивоз харчів
зерна, продуктів, борщового набору, ну не тільки борщового, ми знаємо взагалі, що Херсонщина – це така стратегічна продуктова точка на мапі України, важливий такий важлива ланка в ланцюзі, в ланцюжку такому економічно-торгівельному. Ну і ми чули, знаємо, що все те, що мало б так функціонувати як на потреби громадян України, громадян Європи, світу, воно десь кудись в напрямку Криму зникло. Що ти знаєш про рух саме зерна і овочевої бази? Ну, поступає дійсно багато інформації про те, що вивозиться той врожай, який є в наших фермерах, да, зокрема і зерна. Тобто сьогодні, на сьогоднішню остання новина про те, що вивезли з Новоринцовського зерносховища близько 1500 тонн зерна в боку в сторону Криму. Дійсно, і до цього ще також були випадки, що його вивозять. Так само відбувається з врожаєм, тому що здебільшого саме я так не розумію, потім повідомлення, які поступають, що його забирають і знову ж таки вивозять, да? Тому що ну і те, що його сьогодні на сьогодні якби взагалі вже немає, да, в тих сховищах, яких є, були, тобто це свідчить факт. Так само немає і в цих овочів, да, на складах у фермерів. Вони намагаються, звісно, виїхати в бік різних населених пунктів України, тобто вивезти його до Херсона і продати тут за гривні, аби попередити, да, ось ці заздалегідь, що до них прийдуть і заберуть врожай, тому що навіть більше того, у Великих Копанях, де є ну найбільш такий аграрський ринок, там майже за безцінок продають ось ці овочі, які були вирощені нашими фермерами, тобто вони навіть собі йдуть збиток, тобто таким чином, але аби їх купити, тобто є такі навіть випадки, що вони віддають їх просто для волонтерів, для допомоги різним центрам, де зараз перебувають тимчасово переміщені, да, внутрішні особи, або там діти, чи інші якісь люди, яким саме наразі необхідна ця допомога з боку продуктів харчування. Тобто, дійсно, це от на сьогодні така ситуація є. Більш детально ніхто не може підтвердити, офіційно ну, підтвердити на сьогодні це також неможливо. Знову ж таки, я опирався на те, що ну, проблеми з мобільним зв'язком та інтернетом, тому що навіть в Херсоні на сьогодні немає мобільного зв'язку, у нас постійно якийсь оператор то зникає, то відбувається, інтернет у нас може з'являтися в роумінгі, і ти не можеш ним користуватися, тобто, що говорити вже про населені пункти, де із цим ситуація набагато гірше, і вона вже триває там з перших днів війни. Бажаю, Яно, тобі, щоб зв'язок був постійний і надійний, щоб хоча б останні новини з усіх важливих джерел вдавалося знаходити. Ну і спокою, терпіння, сил, тому що мені здається, що найбільш цікаве ще попереду. І це той випадок, коли цікаве не завжди приємне. Мені щось так здається, тому що рано чи пізно Херсонщину будуть визволяти, і дуже хочеться, щоб це відбувалося з найменшою кількістю різних неприємних випадків. Дякую. Будемо на зв'язку. До наступної зустрічі в ефірі. Дякую тобі. Дякую.